найпівнічніше місто Швеції. Це Кіруна, що знаходиться за 140 кілометрів за полярним колом. Саме туди ми зараз і вирушаємо. У Стокгольмі може не бути снігу, або вже майже весна. А на півночі країни снігові замети та справжня зима. Відстань у 900 кілометрів від півночі до півдня Швеції таке дається в знаки. Містечко Кіруна знаходиться далеко за полярним колом. Найголовнішою його цікавинкою, безумовно, є льодовий готель. Ніч у цьому готелі коштуватиме вам близько 2000 гривень, але вражень вистачить на все життя. Айс-готель – візитівка шведської Лапландії. Знаходиться він поблизу містечка Кіруна. Цього року його збудували тут уже у 18-те. Готель відкривається наприкінці листопада і закривається у квітні. Усі стіни, підлога та стеля в айс-готелі виключно з льоду. Кожного року його інтер'єр, кімнати та зали є унікальними та не схожими на дизайн попередніх років. Усередині він нагадує декорації до казки «Снігова королева». Тут ніби потрапляєш до царства снігу та криги. У кожному номері є справжнє льодове ліжко, а для того, щоб не змерзнути, потрібно укритися ковдрою зі шкіри оленя. Ліжка зроблені з криги. Згори оригінальні льодові люстри, що нічим не відрізняються від справжніх. Температура на вулиці може сягати мінус 30-35, але у кімнатах готелю вона зазвичай не опускається нижче мінус 5 градусів за Цельсієм. Сплять туристи у спальних мішках, укриті оленячими шкірами. Утім, жити у незвичному готелі туристам рекомендують не більше однієї ночі. На будівництво льодового помешкання іде до 30 тонн снігу та 4 тонни льоду. Будівництво розпочинається ще наприкінці жовтня, а сезон для туристів відкривають зазвичай уже в середині листопада. При поселенні до готелю туристам спочатку проводять екскурсію, аби ті, бува, не заблукали у його льодових лабіринтах. В айс-готелі є навіть айс-бар. Усі склянки тут зроблені з льоду, і усі напої тут подаються виключно холодні. Дуже смачно. Північ Швеції – це царство північних оленів. Їх стада тут можна побачити скрізь. Більшість – одомашнені, які навіть не бояться близько підходити до помешкань людей. Але частенько тут можна зустріти і диких. Дорогою до одного з місцевих національних парків ми несподівано зустріли одне з численних стад оленів, яке відпочивало неподалік. Наша поява їх аж ніяк не здивувала і не принесла дискомфорту. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Під час подорожі ми із здивуванням помітили, що на автошляхах шведської Лапландії найбільш поширеним є знак «Обережно олені». Наїзд на північного оленя чи лося у Швеції вважається таким же злочином, як і приміром наїзд на людину. В
всюди на дорогах Північної Швеції, в Лапландії, висять ось такі кульки. Але це зовсім не для сміття. Це ознака того, що тут на дорогу запросто може вийти лось чи олень. Дізнатися про особливості вирощування північних оленів ми вирішили у одного з місцевих мешканців шведської Лапландії – Пурну Райндера. Він корінний саам. Його родина не одне десятиріччя займається розведенням оленів. Сьогодні ми маємо стадо у 200 оленів. Це небагато. Раніше наша сім'я тримала їх значно більше. Зараз же їх не просто утримувати, хоча умови нашого проживання стали кращими. Але цивілізація робить своє. Зменшується площа випасу оленів, праця оленарів не так цінується, як раніше. У молоді є багато інших спокус. Ще якихось 30 років тому лише за допомогою оленів і можна було пересуватися цими краями. А зараз що? Цивілізація всюди. Оленів взимку ми випасаємо у далекій тундрі за 100 і більше кілометрів від житла. Вони витримують морози і до 40 градусів. Їжі багато не потребують. У господарстві Пурну оленів годують сучасними комбікормами, а також традиційними сіном, мохом чи сухим листям. Останнє вважається делікатесом, але найбільше взимку північний олень їсть мох, з'їдає до 10 кілограмів у день. Усім оленям наноситься спеціальна мітка-клеймо на вухо. Вирізається вона ножем. Існує навіть спеціальний реєстр оленячих міток. Клейма передаються від батька до сина. На фермі у Пурну можна побачити мінні музей саамів, корінних мешканців півночі Скандинавії. Та й сам господар спеціально одягся так, як ходили його пращури. Саами здавна вирощували оленів. Ми ніколи не боялися холоду і місцевих морозів. Та й олені нам ставали у пригоді. Одяг, взуття – все це зі шкіри оленя. Наступний пункт нашої мандрівки шведською Лапландією – природний парк Ліннафалет. Взимку – єдиний транспорт, яким туди можна дістатися – снігоход. Ним ми і скористалися. Ліннафалет – це кілька десятків гектарів незайманої природи, де заборонено займатися будь-якою господарською діяльністю. Тут є лише дерев'яні будиночки, у яких відсутні будь-які блага цивілізації – електричне світло, туалет та душ. Нам цього не зрозуміти, але шведи із задоволенням втікають від цивілізації сюди, де, здавалося б, і жити неможливо. Але комфорт у Швеції не є визначальним. Цього тут достатньо, а от таких місць, як Ліннафалет, стає з кожним роком усе менше. Розважитись у Ліннафалет можна, стріляючи по мішенях. Полювання тут заборонене. Або, звісно ж, поїхати на рибалку, що ми й вирішили зробити. Рибалка у Швеції є, здається, загальнонаціональним хобі. До справи підходять ретельно і відповідально. Кількаметровий шар льоду дається непросто. Але за декілька хвилин ополонки підготовлені і можна починати рибалку. Рибалка – одне з найпопулярніших занять у Швеції. Лід тут тримається на озерах аж до початку травня. Але для того, щоб порибалити, вам потрібно придбати ліцензію, яка коштує від 5 до 50 доларів на добу. Здається, щось клює?
на відстані у декілька метрів кілька ополонок. Але ситуація може виглядати так, що поруч суцільний кльов, а ви сидите без риби. Утім, улов для місцевих рибалок не головне. Головне – сам процес рибалки. Ну от, риба упіймана, на вечерю вистачить. Можемо повертатися до Лінна Фалет. За 7 морів у шведській Лапландії знаходиться батьківщина Діда Мороза, який шведською звучить як Томте. Напередодні Нового року ми вирішили розшукати його резиденцію та почути його традиційне привітання. У маленькому шведському містечку, яке називається Єлівара, знаходиться резиденція Діда Мороза. Саме туди ми зараз і вирушаємо. Санча та кінь і рипіння снігу за 10-градусного морозу. Усе це справді нагадувало казку, як у дитинстві. Кілька сотень метрів лісом на санях, і нас уже зустрічає справжній шведський Дід Мороз. Томте мав усі атрибути відомого нам Діда Мороза. Червоний ніс, біла борода та, звісно, теплий червоно-білий кожух. Відрізнявся шведський Томте хіба що стильними окулярами. Перед тим, як відвідати справжню резиденцію, Томте вирішив запросити нас погрітися біля вогнища, де завбачливо були приготовані подарунки. У резиденції шведського Діда Мороза усіх гостей пригощають гарячим вином та ковбасою. Це виявилося незайвим, адже у шведській Лапландії температура взимку сягає до мінус 20 і нижче. Місцеве гаряче вино у резиденції Діда Мороза називається гльок. Гльок – дуже солодкий напій, який має усього 5-7 градусів алкоголю. Резиденція шведського Діда Мороза виявилася дуже затишною, хоч і не надто великою. Як з'ясувалося, Томте хазяйнує тут не так уже й давно. На відміну від фінського Рованіємі, шведська резиденція у Єліваре була збудована лише кілька років тому. Але відвідувачів тут вистачає. Якщо ви завітаєте у хатинку Діда Мороза, голодними ви не залишитеся, тому що тут вас нагодують тістечками та тортом. Не могли ми не поцікавитися, чому місцевого Діда Мороза шведи називають Томте. Виявилося, що цій назві уже декілька сторіч. Принаймні у шведів Томте частенько зустрічається у казках про гномів. Назва шведського Діда Мороза Томте означає «добрий дух» або «домовик», що колись жив у сільських хатах. Отож, Томте – це добрий дух.